О, четвер. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові каратесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений. З нагоди першої річниці третьої брами Бальдура Ларіан опублікували велику ігрову статистику. Студія Ready A Down, відома за The Order 1886 та портованою на PSP God of War, припинила своє існування. Останніми проєктами компанії були VR-ігри для Meta. Meta, власне, їх і прикрили. І нахера це все було? Пам'ятаєте новину про продаж VB Games? Так от, подейкують, Філ вже телефонував, питав, скільки то коштує. 9 чи 10. На Sony, в принципі, вже можна не сподіватись, згідно пліток, їм то буде задорого. А він не мати гроші. Може ми оце візьмемо тихесенько і відкриємо яку-небудь баночку на викуп незерів. Любі українці, цей день настав. Тим часом Sony вирішили нагадати вам про вихід ПК-адаптера для PSVR 2. Нарешті власники VR-шоломів PlayStation-у зможуть помацати Half-Life Alyx. Ну, нарешті! Підозрюю, що... Розробники Concord опублікували відразу три окремі трейлери для персонажів. Майже як Capcom у минулому випуску. Це не може бути збігом. Electronic Arts випустили Deep Dive огляд відео режиму кар'єри футбольного клубу 25. Франшизи, що колись була відома під назвою FIFA. Добре, ну є друга гра. Future Game Show, який цього разу вестимуть Алекс Маккена, що озвучила Седі Адлер з RDR 2, та Нед Люк, що зіграв Майкла Десанту в GTA 5. Застартує ця подія 21 серпня о 22.30. Там обіцяють показати 50 проєктів. Зокрема, мають детально показати сьому цивілізацію. Ну і буде ганебно, якщо не згадають шосту GTA-шку, враховуючи, кого покликали вести цю трансляцію. Ця ганьба, хлопці, залишиться між нами. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Тож, в п'ятницю на котру? На шосту.